Цей мотосуслінг стартував десь на околицях Дніпра. Чи заважає катати ралі морда на Хонді? Ніякого харду, просто полями та кущами, бо жорстке падіння вона не переживе. Цей ліс завжди приваблював ендуристів своїми піщаними стежками та дорогами. Тут можна вільно тренуватися динамічною їздою, але будьте обережні, тому що можливий зустрічний транспорт у вигляді інших мотоциклів або квадроциклів. Якийсь план, і вона його дотримується. Групу хтось кудись веде, і всі за ним йдуть. Це була хвилина інформації, щоб розуміти, що відбувається. Спочатку ти губишся, а потім знаходишся. Головне – тримати темп, а ноги на підніжках. І бажано навігатор ставити на кермо. Це не складно та полегшує подорожі. Настав час кущів. Кущі – це такі палиці з листям, яке росте між полями і іноді між лісами. Буває, що через кущі немає дороги. Тоді найголовніший пробивач доріг їх створює, піклуючись у тому, щоб інші мотоциклісти не дряпали свої мотоцикли. Але існує думка, що він спеціально заводить усіх у хащі, бо вважає, що всі мотоцикли мають бути подряпані, адже від цього нікуди не подітися. Так що їдуть собі потихеньку, сонце світить, листя хитається, а пташки? Пташки причаїлися і спостерігають, навіщо це взагалі потрібно цим істотам там внизу. Щебетати будемо пізніше, коли звалять із нашого лісу, думають. Дорога рівна, але купини та канави у траві. Дивіться не під саме колесо, а вперед метрів на 5. Якщо ж вирішите їхати швидше, краще підвестися, тоді буде легше зберегти баланс при несподіваному ударі в кермо. Ви любите позашляхові пригоди за ці моменти? Чи не так?
коли на шляху до мети слід подолати перешкоду. Якщо замислитися, то й мети ніякої немає, але вважатимемо, що вона є. Місцевість дуже цікава. Тут прямо можна було б проводити міні-чемпіонати з ралі. Але насправді ні, бо це заповідник. І щороку доступ сюди ускладнюється. Вам пощастило, якщо ви побували там у часи анархії. Тож катайте, друзі, в голові біди не знайте. А якщо біда все ж прийшов, то й нафіг він нужен.